Стаття 3 Європейської конвенції гарантує право не бути підданим катуванню, жорстокому або такому, що принижує гідність, поводження чи покарання. Це право є абсолютним, воно не зазнає жодних обмежень ні за яких умов, ні при введенні надзвичайного стану, ні коли відбуваються воєнні дії. Вбивства, катування, викрадення, арешти – це Україна кінця 2013-го, початку 2014 року. За 2 місяці правозахисники та юристи ледь встигали фіксувати побиття, знущання, переслідування, зневагу права на свободу під час затримання та визначення запобіжного заходу, порушення права на приватність, пов'язаного з обшуками, порушення права мирних зібрань та свободу висловлювань. Довіри до існуючої судової системи і влади в Україні в громадян немає. Ми маємо парадоксальну ситуацію. Люди, які били, які ідентифікувати не складає великої проблеми, ніхто з силовиків до відповідальності не притягнутий. А з цієї сторони взято більше 200 людей, які справедливо люди вважають фактично як заручниками. У всіх випадках, коли ми бачимо людей, що до них застосовувалось певне побиття, і ми можемо презюмувати, що це роблять агенти держави. Крім того, у них відірвані кісті рук, вибиті очі. Це дуже серйозні речі, які обов'язково повинні стати предметом розгляду Європейського суду з прав людини. А катування – це максимальний розмір виплати. Українці та світ побачили і дії, які можуть підпадати під визначення «злочини проти людяності», стверджують юристи. Україна підписала, але не ратифікувала статут Міжнародного кримінального суду. Держава не зв'язана положеннями будь-якого договору, в тому числі і Міжнародного кримінального суду, якщо вона не є стороною цього документу. У порядку винятку прокурор може порушити кримінальну справу за вчинення злочинів проти людяності у випадку, якщо до нього звернеться Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Окрім залякувань, побиття мирних громадян, катування та викрадень, зафіксовані і факти порушення прав третьої сторони в ході бойових дій. Йдеться про медиків, які зазнали нападу з боку правоохоронців 22 січня, та журналістів, які потерпали від дій силовиків усі 2 місяці громадянського протистояння. Хотів запечатлеть вот именно сам факт кидания каменюки в митингующих. Я заметил, что в меня кинули. Я просто не думал, что это гранат. В настоящее время левого глаза у меня нету. Правый глаз, очень упало зрение, практически его не вижу, вижу только смутно. Нарушена координация движения, со слухом проблемы и очень страшные ночные головные боли. Практически я по ночам не сплю. Глаза нет, но он болит. За попередніми підрахунками, від початку протестних акцій в Україні фізично постраждало 136 журналістів українських та іноземних ЗМІ. За даними Інституту масової інформації, йдеться про свідомий обстріл, знищення техніки та побиття, аби перешкодити професійній діяльності. Єдина міжнародна судова інстанція, яка розглядає такого роду злочини. Це відомий суд в Гаазі. Немає прецеденту невиконання рішення оцієї судової інстанції. Те, що сьогодні кричуще в нас, то воно може бути абсолютно предметом розгляду цього суду через 10, 15 чи 20 років. Терміну давності немає. Провідні українські юристи-міжнародники утворили комісію з розслідування порушень прав людини в Україні. Зібрані факти увійдуть до так званої «чорної книги» і передаватимуться до міжнародних інституцій. Основна роль комісії полягає в тому, щоб належним чином підготувати докази для їх передачі до міжнародних інституцій. Громадяни України використовують всі засоби правового захисту в Україні, і після цього матеріали будуть передані до Європейського суду з прав людини. Чорна книга формується в Україні для подальшої передачі цієї бази даних Ради безпеки ООН, а також для інших країн, які зацікавлені саме у демократичному розвитку України. Подивіться в статтю 7 статуту Міжнародного кримінального трибуналу, там перераховані такі злочини, як вбивство, катування,
нанесення тяжких тілесних ушкоджень, викрадення людей, знищення безпідставне знищення власності і так далі. Тобто все те, що відбувається тут в Україні, на жаль. Злочини проти людяності розглядає Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Але на території України не діє Римський статут, яким було започатковано суд. Ратифікація цього статуту була одним із пунктів угоди про асоціацію України з Євросоюзом, яку відмовився підписувати президент Янукович. Одна з основних причин, чому не хотіли підписувати угоду про асоціацію, тому що саме в угоді про асоціацію, крім торгівельних відносин, про що завжди говорять, там є політичні зобов'язання і там є в тому числі зобов'язання приєднання до цих механізмів Міжнародного кримінального суду. Мабуть, хтось, хто тоді вже розумів, що це значить для них, не захотів іти на такий крок. Якщо тут відбудеться ескалація порушень прав людини із широким застосуванням сили проти мирних громадян, то тоді Рада безпеки може ухвалити такі рішення. І тоді вже Міжнародний кримінальний суд може порушувати справу. І навряд чи заради врятування реноме Януковича Путін буде ставити на кон авторитет Росії. На мій погляд, перспективи також достатньо сумнівні, враховуючи випадки, ситуації, у яких створювалися такі трибунали, там, скажімо, трибунал по Югославії, трибунал по Руанді, спеціальні трибунали. Ну, масштаб, скажімо, злочинів не порівняний. Таке рішення з боку ООН означає, що в країні сталася гуманітарна катастрофа. Попри задокументовані факти та свідчення, розслідування порушень прав людини та покарання винних в Україні не було. Відповідно, після вичерпання права захисту тут потерпілі звертатимуться до Європейського суду з прав людини. У разі визнання міжнародною інстанцією порушень покарання відбуватиме фактично кожен громадянин, який сплачує податки. Розмір компенсації за завдану шкоду постійно зростає, причому зростає інколи навіть в геометричній прогресії. Відповідно, цим примушується держава задуматися над цією кризовою ситуацією в цій державі. Розміри компенсації сягають 15, 20, 30 тисяч євро в залежності від завданої шкоди. Якщо це тортури, катування, це найбільш великі суми присуджуються за таким видом порушення. Якщо це завдання смерті, це також достатньо великі суми можуть бути присуджені. Враховуючи масштаб порушень, це може бути дуже багато. Якщо це буде 1000 скарг, ну, можна помножити там, скажімо, на 20 тисяч євро. Ось вийде сума 20 мільйонів там, чи скільки. Ну, просто це важко передбачити. Аби виграти справу в Європейському суді, потрібне сильне бажання відновити справедливість та кваліфікованість адвокатів, зазначають фахівці. Втім, не всі громадяни України налаштовані добиватися покарання кривдників. Більше було пошкоджено це сотрясіння мозгів. Трошки вони тряснули все-таки мою головою. І сильні забиття по всьому тілі, забили мені куприк, що я на ноги не міг ходити, в мене я їх за собою волочив ззаді. Ну, слава Богу, зараз за мною би хтось зібрався побігти, напевно, би не догнав мене. Зверталися до мене юристи, всі зверталися і пропонували, щоб я з них і мільйони збивав, і багато грошей. Бо мені цього не треба, вони з мене мільйони не збивали. Так що мені від них нічого не треба, мені тільки треба суда Господнього. Тим часом Україна побила своєрідний рекорд. Європейський суд з прав людини вже прийняв у провадження справу євромайданівця Ігоря Сіренка і зробив його заяву пріоритетною. Потерпілий стверджує, що його побили працівники спеціальних підрозділів міліції під час силового розгону мирних демонстрантів та незаконно затримали 30 листопада 2013 року. Сіренко скаржиться на порушення 4 статей Європейської конвенції з прав людини.
Пріоритетність, яку надав Європейський суд цій справі, юристи тлумачать так, що всередині березня можна очікувати на рішення. За наявною інформацією, випадок безпрецедентний, адже судових розглядів в Україні з цього питання ще не було, а за правилами Європейський суд береться за справу тільки коли всі можливості в національних судах вичерпані. За словами правників, це може означати, що віри в справедливість українських судів у міжнародної спільноти вже немає. Програма «Крупним планом», телеканал Новин 24.